Вітаю усіх. Ми продовжуємо наші передачі. І розпочати хотілося би з такої важливої теми стосовно, знову, як ми говорили, гуру полугурків і вчителів. Зокрема, хотілося б поговорити про славнозвісного Ошо, який, так би мовити, тут у нас дуже популярний. Ну, я приведу кілька слів стосовно його популярності. Я просто сам трохи десь чув здалеку про його там автопарки, що про його там решту, а тут от береш і шукаєш, типу, в гуглі пошуком Ошо і Rolls-Royce. І знаходиш першу статтю на російському сайті, в якому пишуть, що в нього був 91 Rolls-Royce, але його прихильники хотіли, щоб у нього було 365 Rolls-Royce, як днів у році. Потім, що в нього там 3 літаки, один гвинтокрил, потім він побудував там таке місто в Америці, де жило одночасно 5 тисяч людей. Потім там американська влада почала його трохи, ну, досліджувати, знайшли якісь трупи, там плантацію коноплі, зброю знайшли в нього, і навколо міста трупи були. І потім такий був суд, але не над ним, а над його якимись там прибічниками, які були звинувачені в тих вбивствах, і Ошо таки вислали з тих штатів. І що вам сказати? Ну, самі його вислови, які він там понаписував, ну, мені нагадують такі фрази, які, ну, на перший погляд здаються начебто глибокими, але смислу в них особливого немає. Ну, кажу так, от, наприклад, пам'ятаєте таку відому фразу, яку пишуть там у фейсбуках різні люди там, скажімо, «Меня трудно найти, легко потерять і невозможно забить». От така фраза, всі її перепощують. Значить, така глибока мудрість тут. А яка тут мудрість взагалі? Поясніть мені. Я не бачу тут особливої мудрості. Можливо, він там пише, але мудрість в кожному слові є, того, що за допомогою слова утворився цей світ. От. Взагалі, кожне слово мудре. І того я хотів би це обговорити, чи дійсно Ошо був оцей, от, якби, такий духовний лідер, чи хто він був насправді. А, і ще хотів нагадати, що він перший вів так звану динамічну медитацію. Динамічна медитація – це коли люди там, ну, танцюють, знімають себе під час одежі, і закінчується це все сексом великим. Да? Це писали журналісти, це ви можете самі почитати і побачити. І, в принципі, в інтернеті повно таких відео по тегу «Надіть гіпнотанці», де проходять аналогічні богослужіння, так звані в лапках, де народ там танцює, як дурний, пригає, падає, там, кидається це все. Халелуя! І чи це є справжня духовність, чи це дещо інше? Ви можете це самі подивитися. Ну, і якщо вже далі продовжувати цю тему, то ви всі пам'ятаєте, в нас в Києві був такий пастир, в якого був колишній тоді мер в секті цій Аделаджа. Аделаджа Сандей, да. Сандей, типу, сонячний день або неділя, да, як то кажуть у нас. І що він цю свою секту, ну, робив яким чином? Що в нього там, коли йому там не давали землю в Київраді, він одразу щолк, і там 20 тисяч людей біля нього бігло, і пройшли вони таким там маршем, і Київрада побоялась, одразу йому цю землю виділили під ту так звану церкву. Але потім з'ясувалося, що вони там на нього квартири переписували, гроші свої йому там віддавали, там, і все це йшло через, якби, ну, якісь там схеми.
ну там і той мер був замішаний тоді, банки, і ще щось. Ну, коротше, чи це духовна течія, чи це щось інше? Оце, що я хотів з вами, колеги, сьогодні обговорити. Що хочу сказати? Дуже тема така цікава. Ну, принаймні, про Ошу я не читав от тих речей, котрі ви розказуєте, пане Анатолію. Я єдине, що я тільки філософічні думки Ошу читав, і вони так непогані, цікаві. А так, щоб він щось мав, якийсь там він сексуальні оргії влаштовував, я це не бачив. Тому я нічого не можу сказати поганого про цю людину. Єдине, що у мене одна знайома була в цьому Ошо-центрі в Індії. Пуні, да, Пуні. Вона навчалась там, це називається масаж, котрим відновлювати дуже ребалансів, масаж, котрим відновлюють людей після інсультів. І вона справді з успіхом цим користується, і я знаю, що не просто користується, да, вона й заробляє при цьому непогано, але людей приносять їй людей на носилках, а за тиждень-два вони виходять пішки і обнімаються, цілуються. Це що я знаю про Ошо, іншого я нічого сказати не можу. Добре, а ви от про те, що в нього 91 Rolls-Royce було, ви теж не знаєте? Не знаю, не читав я такого, тому... Ну, а якби, ну, ви думаєте, що я це якби придумав сам, да? Я не думаю, що придумав. Я думаю, що це... Як у світлі цього факту ви сприймаєте от людину, яка має 91 Rolls-Royce? Ну, якщо людина стільки має автомобілів, то це хвороба, я вважаю. Це хвороба, це психологічна хвороба, вона називається клептоманія, тому нікуди від цього не дінеться. Людина, мабуть, в цих пограничних станах може бути і філософічною, і криптоманкою. Ну, ми можемо побачити це на релігійних особах, між іншим, що не був релігійний, в цьому плані я знаю точно. На релігійних особах вони завжди знаходяться на грані мудрості і шизофренії, розумієте? І інколи не можна відрізнити, так він мудрий чи він шизофреник. Тому що релігія саме до цього веде. Будь-яка релігія. Причому я чітко можу сказати, будь-яка релігія. І може хто, ви бачили мої останні пости, якраз про це я закинув. І дуже багато, дуже велика реакція на мої ці пости, при тому є різна. Абсолютна більшість позитивна, абсолютно, але є декілька негативних постмейкерів з юдохристиянського спрямування, причому такі дуже круті. Один взагалі закінчив якусь там теологічну школу, чи університет. Йохан Баба, університет теологічний закінчив. А де такі університети знаходяться, я навіть не знаю. І друге, є декілька рунвірівців, саме рунвірівців, тобто наступників Селенка. Коли я завжди кажу, що релігія – це шлях, як, ну, словами Форда, що хочеш стати мільйонером – заснуй свою фірму, хочеш стати мільярдером – заснуй свою релігію. Тому вони кажуть, що Селенко – ні, він не мав ніяких мільйонів і так далі, і так далі. Хоча, знов таки, це треба розібратись так само, як і з Ошо. Тому все, що я можу з цього приводу сказати, я сказав. Дякую. Вступаємо. Так, пора вже вам, пані Марії. Дякую. Є така, я це нещодавно прочитала таку смішинку. Досить дотепні зараз смішинки розсилають. Каже, ворона, вороня, ти знаєш там одну тему, про щось там? А друга ворона відповідає, так я тобі можу це пояснити. Перша ж ворона на це, так я ж сам можу пояснити, а ти знаєш? Ні, ну ситуація трошки дещо в іншому. Це був такий анекдот про коучів. Зустрічаються два коуча, і один каже, як збільшить продажі? А той каже, я зараз тобі зможу розказати. Той каже, я й сам можу розказати, але як збільшить продажі? От, тобто це про коучі, а не про ворону. От, і тут що слід зауважити до Ошо. Значить, коли людина просвітлюється, вона дивиться на одну гривню –
і дивиться на тисячу з одинаковим відношенням до цього паперу. Тобто, ну, абсолютно, на золото так само, на будь-що. От вона просто дивиться це як на якийсь, ну, воно є, і все. Тобто, абсолютно втрачається інтерес у... Звичайно, що тут є і разом з тим і радість за те, що це є, і інтересу як такого, тобто бажання мати щось, зникає абсолютно. Тобто, ну, бажання мати, ну, там, володіти чимось там. Не то, що просто його немає. Чому? Тому що зникає сам бажаючий. Зникає індивідуальність. Вона частково мелькотить інколи, тому що коли люди звертаються, то все-таки звертаються до когось там, до тіла, до особи. Але от внутрішнього бажання володіти там маєтками просто не існує. Це раз. По-друге, дуже важливо усвідомити. Ага, був такий Мухаммед. Мухаммед, це на рахунок от запитали, дуже гарне питання і правда. Ну, треба ж правду говорити. Мухаммед, він говорив, ну, писав, ну, ніби, якби, цей. Тобто, він передавав інформацію, дуже хорошу інформацію. Дотепер на нього моляться всі, ті з його віри. Він сидів і писав, жив у золотій клітці, в принципі. Він женився на, його взяла багата жінка і так далі. Але він писати сам не вмів, верніше, а за нього писав хлопчину, ну, людина, котра вміла писати. Він просто диктував текст. Він був неграмотний. Але це дуже добре він передавав. Він дуже хорошого ченелера вибрали з іншого цього. І він сидів і писав. І як мені казав мій друг близький, ченелер, унікальний. Каже, я пишу завжди про любов, але цього відчуття у мене нема. От в чому істина, розумієте? Людина пише, вона може відкривати і писати дуже великі речі завдяки контакту. Дуже серйозні, глибокі речі, звичайно, що вони йдуть з глибини, людина над цим замислювалася, і тут її відкривається через певні канали, тому що, а сама от в нього цього відчуття немає. Це друга підказка. Третя підказка щодо цього. Тобто, ви розумієте тему, що бажання володарювати в людини, котра вона в неї є. Чому? Тому що, як казав Будда, ага, третя підказка, буде слова, зустрінеш Будду, вбий його. Бога, зустрінеш Бога. Так, зустрінеш Бога, вбий його. Ці слова, до чого ці слова? А передачі ми ці робимо для того, щоб не зненавидіти ту певну особу чи гуру, а для того, щоб людям просто перевідкрити якусь інформацію, в якій вона почне копати. Ну, або, по крайній мірі, замислиться і не буде сліпо вестися на будь-що. От. Вбий Бога, хай буде, Будда казав, так? Чому ці слова прозвучали і яка їх значення, яка їх цінність, яка їх глибина? Якщо ти зустрінеш того, хто себе називає, тому що Будда казав, я є ніщо, і тому мені належить все. Немає того, що мені не належить. Нема. Ось. І тому можливості просвітленого безмежні. Можливості того, хто. Але просто він зникає. Саме відчуття особи зникає. І тому бажання зникає, зникає все. А якщо ти побачиш того, хто називає себе Будду, Буддою, Богом, то його треба не його вбити самого, а оце поняття. Тобто вбий в собі того індивідуальність ту, котра називає себе Богом. Тому що індивідуальність не Бог.
Бог всюди, ну цей Будда і так далі, то, що він мав на увазі. Слова, глибина цих слів в тому, що вбий Бога в собі. Ну, саме того, хто себе вважає Богом. І все. І тому тут перше це можливості просвітленого безкінечні, але йому цього не треба. Тобто 92 ну, цих машини, це зрозуміло, що це абсурд. Інша справа, ну, але знову ж таки, коли дитина не награлася в дитинстві, не мала іграшок, то хочеться гратися, розумієте? Так, і тут відчуття от не було кінечності цього бажання. От знову ще щось сподобалось, ще якийсь годинник новий собі придбав. Ну от таке. От. Це вже дитячі ігри. Але як кажу, що дуже хороший ченнелер, він казав, я стільки написав книг про любов, не відчуваючи цього абсолютно жодної хвилини в житті. Розумієте? Ну, ну зрозуміло. Так тоді у нас виходить Сандей теж дуже хороший цілитель. Він 20 тисяч киян від наркоманії і алкоголізму зцілив. Ну що робить? Ну такий він, да. Ну за це довелось заплатити їм квартирами там своїми. І ще він передатчик, ченнелер. Да, ну справа в тому, що бачите, дивіться, трохи іншої думки, трошки дотримуюсь того, що той Сандей, якби ну не стілив він цих людей, він просто там, скажімо, магічними засобами, ну якби переконав, зомбував. Зомбував їх, так, і вони не робили цього. Я думаю, що щось таке було на кшталт і в оцього ОШО, якщо там люди танцювали, зривали одяг і потім в оргії включалися. Щодо оргій, тут треба розуміти, що коли вони впадають в транс, в них проявляється їхня ведуча чакра. Якщо б вони були дуже високодуховні, вони би не полізли один на одного. Вони б спали в медитацію і розчинились би. А так, як в них працювала та чакра, то вони думали, що в цьому якраз є божественна абсолютність. Ну, ясно, ну, якби секс це і називається тілесна любов. Да? Ну, це нормально, в принципі. Ну, можна так сказати. Тобто, бачите, от якраз на різних рівнях люди і проявляються. Ставте тоді вподобайку, або є зараз нові слова, от я собі виписав. Не схвайлик або зневажайка. От, ставте, да, підписуйтесь на наш канал і перепощуйте цю передачу для того, щоб люди бачили правду. Анатолійович. Ще можна, у нас час є, можна ще пару слів сказати? Так, звичайно. Право в тому, що наш світ матеріальний. А отже, без певних матеріальних речей жити неможливо. Ну, в тому числі і без автомобіля сьогодні жити неможливо, це факт. Ну, може хтось скаже, що я їжджу на громадському транспорті, мені цього вистачає. Окей. Але тут треба говорити про надмірність. Надмірність. Розумієте, людина не вміє поставити собі межу, планку. Планку необхідного рівня. От, мабуть, у Оша ця проблема і була. І тільки у Оша, я багато, ви знаєте, багато таких мільярдерів, мільйонерів, які теж колекціонують не тільки автомобілі, там, а хтось слонів і так далі, і так далі. Але це просто люди, котрі не можуть собі поставити планку необхідності. Я згадую, коли я був в ашрамі Саї Баби, і йому дарували мільйони, давали грошей. У Саї Баби був маленький будиночок. Маленький будиночок, ну, так на рівні десь великої дачі. Навколо маленький сад і більше нічого. Всі ті гроші, котрі йому дарували, я йому кажу, дуже багато, він витрачав, побудував шикарний госпіталь і шикарний університет. Я бачив цей госпіталь, я бачив цей університет. Вибачайте, просто шикарні будови. Ну, я всередині не був, а ззовні просто шикарні, красиві будови. Чудова індійська архітектура. Все новеньке, все блищить, все сяє. І всі студенти в університеті навчаються безкоштовно, і всі бідні люди, котрі лікувались в госпіталі, лікувались безкоштовно. Причому він запрошував туди, ну він, маючи кошти, він запрошував туди лікарів дуже високого рівня. Дуже високого рівня, ясно, що оплачували їх, і лікували від різних хвороб, і дуже серйозно. Тобто, людина мала
планку міри. Вона жила нормально, вона нормально харчувалась, вона мала своїх друзів і ворогів, вона мала певні енергії від цього, але, вибачайте, не розкривали рот, тобто людина була не хапуга, як у нас було модно говорити раніше. Але, бачите, цей тваринний інстинкт загребти під себе все, він стосується, ну, він також заражає і високодуховних, а філософічних людей. І люди починають гребти під себе, як ви кажете про Ошо, що все-таки філософія Ошо мені подобалась, скажу вам чесно. Але те, що ви кажете, що мав такі статки, ну, це було надмірне. Це було надмірне, нерозумне, і я сказав, це елементи певної психічної хвороби. Тому людина просвітлена, вона вміє тримати себе в певних рамках і ніколи не дозволить собі того, що ви розказуєте. Тому так, філософ він великий, але духовності, вибачайте, там не було. Дякую. Ще кілька слів попросили розповісти про перехід. Ага, дуже дякую коментарям, дуже велика вдячність коментарям. Там Світлана, Любов, щиро вдячна, з відкритим серцем бажаю вам любові, радості, щомиті. Це стосується зараз переходу. Перехід. Що таке перехід теперішній? Це дійсно цікавий момент на небі, котрий дозволяє от завтрашній день затемнення відпустити все, що заважає. Все, що заважає рухатись вперед. Тобто затемнення оце сонце, ну, в цей момент, коли затемнюється сонце, якраз в цей момент, а там є один з кармічних вузлів, який якраз відповідає за минуле. Тобто це відпускання минулого. Це бажання звільнитися від всього, що заважає сприймати там, жити радісно в теперішньому моменті. Все решта, воно, все решта інформація, вона в принципі якби зайва. Перехід він завжди є. Перехід у вас всередині. Ви завжди, якщо налаштуєтесь і будете мати бажання пізнати, ви пізнаєте. Якщо ви будете розширяти свої сприйняття, ви його розширите. І пізнавайте, любіть, відкривайте серця і будьте в теперішньому моменті. А з цього моменту відкривається все. Дякую. Тут ще є одне запитання у нас. Пишуть Світлана Васильівна, в тому числі. Гарного дня, Марія, будь ласка, навчіть нас, як входити у стан подяки, зранку відкривши очі. Прохання, прочитайте нам свої дитячі вірші, щиро вдячні вам, Марія, всім, хто з вами поруч. Ну тут, якби, я думаю, що, мабуть, стосовно медитації, як входити у стан подяки. Ну просто дякувати, і тут стосовно стану подяки є куча медитацій, Google допомогу. Я думаю, мабуть, Анатолій Ілліч тут скаже, як треба входити в стан подяки, як учитель. Стан подяки дуже просто входити, просто відкинути все, весь негатив, це головне. Головне відкинути свій негатив. У нас очолює набагато негатив. У нас планета, я вказав якось, це в принципі тюрма для людей. Але матеріальний світ скрізь тюрма, скрізь в'язниця. Тому головне відкинути негатив, котрий вас оточує, не сприймати його. Надіти на себе такий стаканчик, котрий не пропускає негатив. А пропускає тільки позитив, таке цідило. І бути в позитивному стані. Якщо ви будете в позитивному стані, ви будете в стані подяки. Тобто посміхайтесь, живіть з гумором, сприймайте все з гумором, навіть ворогів сприймайте з гумором. Любіть всіх в той же час, ніколи не віддавайте любов ворогам. Дякую. Так, тут є ще дуже велика підказка. От перша думка, яка прийшла до вас після просоння, оце якраз є та хвиля, на якій ви сьогодні знаходитесь. І тому цю хвилю можна підійняти. Підійняти от саме тільки подякою. Якщо ви подякуєте навіть цьому моменту, в якому виникла ця думка, якщо вона, ну, там іншого напрямку,
тоді, значить, ця думка відразу починає трансформуватися. Ви входите в цю думку, в цю сферу, в якій ви знаходились під час виникнення цієї думки, ви входите в стан вдячності. Тобто ви починаєте випромінювати добро, тому що ви вдячні. Людина, котра вдячна, вдячність сама, це позиція задоволення. Це позиція самозадоволення. Тобто вам нічого в цьому моменті не треба, у вас все є. А коли ви думаєте, що у вас все є, ви переконані в цьому, це все, що вам необхідно зараз, починає реалізовуватися. Це тільки так працює, це працює завжди, безвідказно і однозначно. Це раз. Маленький віршик, який дійсно в юності написаний. Читаю я життя з хмарини, що над світом, з ясності неба, з мудрості зірок, з розуму сонця, з плоду, що читає цвітом, все суще і неземне, і в світ, як в колосок, і в колосок, як в світ, все входить, все вміщає, душа є колоска і вся земна душа. Так, зрозуміло. Дуже гарний вірш. Ну і ще хотілося б тут трошки додати, що от Анатолій Ліч завжди каже, що прийняти, зрозуміти і усвідомити. Так? Так от якраз стан подяки – це і є. Будь-що трапиться, що ви його прийняли, зрозуміли і усвідомили, і дякуєте йому за досвід, за все. Як тільки ви це зробили, ви, значить, знаходитеся в теперішньому моменті і у вас все вдається. От і тому я ще раз кажу вам, вподобайте це відео, ставте вподобайку або дисхвайлик, або зневажайку, нові слова я тут виписав собі. Дуже гарно. От. І підписуйтесь на цей канал, поширюйте його. Ну і щасти усім. Всього найкращого. Всім.